Освячені паски 13 квітня привезли з Києва для бійців, що виконують бойові завдання у Сумській області. Розвантажили їх біля Свято-Воскресенського собору. Ці пасочки були передані предстоятелем Православної церкви України, блаженнішим митрополитом Епіфанієм. Він їх освятив, і ми маємо сьогодні честь передати ці пасочки нашим воїнам. Кілька сотень пасок передали безоплатно. На позиції бійцям великодні хліби поїдуть найближчим часом. Наш підрозділ зараз це наша перша паска, так би мовити. Він нещодавно сформований, тому ми дуже трепетно до цього ставимося, до збереження цих традицій і до обрядів, і до зв'язку з українським народом і його духовністю. Це не так, що перша наша великдень позиціях, тому що хлопці переважно всі вже з бойовим досвідом, хлопці не перший Великдень зустрічають, але от в складі саме нового підрозділу, в складі, так би мовити, нової сім'ї от нашої, то це, в принципі, вперше так. І це дійсно дуже приємно, що є така нагода знову відчути себе як вдома. Паски, за словами священика, Епіфанію святив 12 квітня в Михайлівському Золотоверхому соборі. За інформацією командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, окрім Сумщини, освячені паски передадуть на Волинські, Київські, Чернігівські напрямки. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.